Без потужних поліцейських інститутів складно уявити європейські стандарти життя. Можливо, саме тому силова структура України – одна зі сфер, якої найбільш торкнулись реформи. Патрульна поліція Краматорська і Слов'янська запрацювала у травні 2016-го. В умовах реформування всієї системи МВС це відомство повністю сформоване з нуля. На шляху становлення нова поліція використовує досвід європейських партнерів. Міжнародні партнери оказували дуже велику і колосальну, і продовжують оказувати дуже велику і колосальну підтримку. Це в плані Канади, Сполучених Штатів Америки, інших країн, Венгрія, Турція, країни Балтії. Ми перенімаємо від них той досвід, який вони завоювали на протягом не одного десятка років і вчились на своїх власних помилках. Зараз ми намагаємося брати не одну конкретну модель шаблона, а что-то хорошее с каждой стороны. То есть мы видим то, что можно, скажем так, применить у нас, на нашей территории и под наше население. Потому что не все то, что воспринимается адекватно за рубежом, воспринимается точно так же адекватно у нас. У 2016 році на базі патрульної поліції було створено новий підрозділ тактико-оперативного реагування, скорочено ТОР. Нещодавно торівці, відібрані зі всієї України, повернулись з Будапешту. Протягом двох тижнів в стінах Міжнародної поліцейської академії переймали європейську тактику використання зброї, роботи з натовпом та в умовах масових правопорушень. Командир тактично-оперативної роти Владислав Юров – один з тих, хто навчався у Європі. На тот момент нас было 32 человека, отобранных с управления патрульной полиции. В основном это были инструктора, руководители ТОРа. Тренинги действительно нужны, они очень стимулируют, они действительно дают искру, надежду в будущее, что мы тоже к этому придем. Потому что, допустим, были тренера-инструктора ФБРовца и из их спецназа СВАТ. То есть показували такі речі, яких, ну, якби на своєму пути я не зустрічав. До патрульних звертаються і з різними проблемами – від побутових до соціальних. Ця небезпечна ділянка дороги знаходиться на мікрорайоні Хімік у Слов'янську. Автівки на величезній швидкості проносяться крізь пішохідний перехід. Не раз тут збивали людей. Аби привернути увагу влади, мешканці навіть перекривали рух. І поки містяни чекають на світлофор від влади, кожного дня тут чергують співробітники патрульної поліції. Я давав слово одному із активістів мікрорайону Хіміка Павлу Злобину. О том, что до установки светофора будет находиться постоянно в указанное время по договоренности экипаж патрульной полиции и осуществлять регулировку дорожного движения на этом перекрестке. Вот мы уже, как видим, уже шестой месяц скоро закончится, и светофора так и нет. Я все-таки надеюсь, что он появится в этом году, и мы эту проблему снимем. Действительно, есть сотрудники полиции, которые достойны своего мундира. Сравнить с прошлой полицией, сегодняшней полицией просто невозможно. Это, ну, небо не земля. Ну, есть немножко еще над чем поработать. Люди молодые, еще нужно немножечко подтянуться, потренироваться, и все будет хорошо. Нова поліція – це нові обличчя. На два міста працює 310 копів. 80% інспекторів – представники громадянського населення. Ці люди замінили попередні ДАІ і постову службу, що за роки незалежності суттєво втратила довіру населення. Методи їх навчання відрізняються від роботи у колишніх школах міліції. Много таких направлений, которые мы берем из европейских стран, работа и так далее, общение, обучение, то же самое, которое проходило непосредственно у нас в Харькове, оно уже было взято, и это европейская школа. То есть если сравнивать, допустим, со школой, которая была еще в милиции, то отличается кардинально. Да, и та же самая толерантность. Общення з людьми і так далі. Раніше такого навіть не преподавали. На думку деяких аналітиків, це одна з найуспішніших європейських реформ. За статистикою, кількість звернень до патрульної поліції зростає. Копи кажуть, що зростає і довіра. Обіцяють і підвищення рівня безпеки та громадського порядку. Адже саме цими показниками можуть похвалитись європейські країни.